ще одна важлива цього тема цього тижня. Ми от бачимо, що в Україні починаються якісь певні рухи навколо прем'єр-міністра. Як буде діяти президент, далі не розуміємо. А в нашій сусідній державі, і про це Остап Дроздов говорив, буквально за кілька годин змінили прем'єр-міністра. Відбувається абсолютно... Поки що для нас незрозумілі процеси, і багато фахівців, ми зараз будемо з точки зору України, зовсім коротко обговоримо цю тему. Те, що зараз відбувається в Росії, може відбитися якимось чином і мати наслідки для нашої держави. Так? З нами на зв'язку зараз український кореспондент, який традиційно і постійно працює у Москві, Роман Цимбалюк. Пане Романе, зараз кажуть, що Путін захоплює остаточно таку монархічну владу, так? Просто вона буде якось по-іншому демократично називатися. Які ризики для України? Добрий вечір. Приємно чути Львів з Москви. Насправді, ті самі ризики, з якими ми живемо останні роки, в першу чергу з 2014 року, вони нікуди не зникли і не зникнуть. По-перше, зовнішню політику Росії визначає безпосередньо президент. До 24-го року це прізвище буде Путін. Після 24-го прізвище, можливо, зміниться, але, по-перше, він може продовжувати визначати курс російської держави, а по-друге, мені здається, це тільки наївні люди можуть зузити сприйняття цієї загрози до персоналії. Тому що незалежно від прізвищ в Кремлі або десь біля Кремля, їх державний інтерес вони його бачать в тому, щоб ми були в радянському чи російському державному стілі. Як це зробити? Ну, для них оптимальна модель – це Крим та Донбас, коли вони просто призначають гауляйтерів на окуповані території, які вони контролюють. І, власне, от весь цей бардак, який відбувається у нас в державі, вони обов'язково використають для того, щоб досягти поставлених цілей. А з приводу зміни уряду в Росії, ну, уряд, він не є, скажімо так, суб'єктом політики. Вони є виконавцями. Тут їх називають... Ми говоримо про потенційні зміни Конституції, так, і так далі. Ну, уряд так. Це таке. Це вже ж побіжно, насправді, просто. Так, звичайно. І зараз президент Росії, діючий президент Росії, фактично зафіксував для себе можливість зберегти владу після 2024 року. Цікаво, що фактично він показав всім, що нікому він в Росії не довіряє. І, мабуть, це гарний урок мав би бути для президента Зеленського, що якщо Путін нікому не довіряє, то і йому, тобто Зеленському, не варто довіряти Путіну, я так міркую. І оці зміни до Конституції, які зараз в такому суперавральному режимі ухвалюються, вони створюють новий державний орган, який вони тут називають Госсовет. Можливо, це буде щось схоже на політбюро ЦК КПСС. Колись, мабуть, ті, хто постарше, знають, що це таке. Але в будь-якому разі наступний президент буде з дуже обмеженими повноваженнями. Він зможе звільняти посадовців за втратою довіри, але він, по суті, не зможе їх призначати. Пане Роман, ще одне коротке запитання. Я перепрошую, що я так вклинююся. В нас от сьогодні в Україні багато говорять про цей плівко-гейт з Гончаруком. І от президент Порошенко говорить про те, що це на користь Росії. І саме Росія проти Гончарука. На чиїй стороні Росія в цьому потенційному конфлікті в українському уряді, в якому задіяний і прем'єр-міністр, і президент? Я навмисно їх не співставляю, але тим не менше. На чиїй стороні росіян? Насправді, тут все дуже-дуже просто. Росіяни на боці хаоса. Вони хочуть, щоб у нас взагалі не було влади української і легітимної. Не плутати з президентом, який живе в Ростові. Тому що, якщо не буде в нашій державі людини, яка може надати наказ всім силовим структурам, збройним силам, задіяти всі засоби ураження і відкрити вогонь по загарбникам, от цього вони хочуть. Бажано, щоб у нас почалась справжня громадянська війна, а не так, що вони імітують на окупованому Донбасі. І тоді вони приїдуть
наводити лад в нашій державі. Єдина проблема, що нашої держави після того не буде. Дякую. Роман Цимбалюк, український блогер та журналіст, який мешкає в Москві. Спробуємо зрозуміти, чим нам загрожують зміни в Росії. Ну, будемо слідкувати, тому що справді нам треба об'єднуватися і розуміти, що ворог наш, він все-таки... Все-таки основний він за межами нашої держави, хоча, я так розумію, що і всередині дуже серйозно. Оксана Юринець. Ви знаєте, хочеться вірити, бо ви правильно тут згадували, все ж таки в всіх структурах і силових, і в тому числі на місцях. Дуже хочеться, щоб ці люди совісті, які є, які залишилися, вони працювали для країни, для держави. Тоді буде толк. І то об'єднання має бути саме серед таких людей, які будуть розуміти всю свою відповідальність. І вони мають точно служити не тій владі, яка приходить, чи іде, чи ще якісь, а вони мають служити українському народу, тій присязі, яку вони дають на вірність української держави. Тоді буде менш-більш порядок. Тому що насправді всі дуже хочуть мати, щоб в нас була і сильна розвідка, і сильна служба безпеки, і сильне військо. І точно дуже важливо, що ці стандарти визначені цивілізованим демократичним світом. І ми всі прагнемо саме таких умов. І тому в контексті того, що відбувається, тут дуже важливо втримати здоровий глузд, холодне серце і розуміти, що дійсно треба діяти, не можна спати. Кожен з нас на своєму місці має робити добре свою роботу. І починаючи з того, що в нас в подвір'ї, в нашому місці, це так само дуже важливо. Після децентралізації ми отримали великі ресурси, і, на жаль, ми його не дуже ефективно використовуємо в місті Львові. І ми маємо сьогодні колапси транспортні, ми маємо інші речі, які дуже часто нас збивають з того думання трошки далі, аніж на один рік, на один тиждень чи на один день. Але ще дуже важливо, щоб ми дуже сильно пильнували за тим, що відбувається, і не були байдужими. Тому що, наприклад, сьогодні вдалося відвоювати і все ж таки вберегти місцеве самоврядування і не прийняти закон, який важливий і потрібний з точки зору децентралізації, які пропонував попередній президент. Але сьогодні ми могли отримати повну узурпацію влади, де було б там 6 ОТГ, 20 об'єднаних громад, і не було б міст, і зникло б, як така Львівська область, чи ще щось інше. Тобто ми сьогодні можемо мати дуже часто сурогат або якийсь конгломерат, який нам пропонується у вигляді нових законодавчих ініціатив. І дуже часто ми не знаємо, чи ці законодавчі ініціативи, вони є суто авторства тут, в Україні, а можливо, це якісь інші сценарії, які нам пропонуються. Тому дуже важливо бути пильними. І дуже важливо розуміти, що наша держава, наша країна, вона є в наших руках. Тобто сьогодні бути пильними, вчитися і працювати, розуміючи трошки віддалені інші потрібні для України інтереси. Андрій Ангутник, хотів ще коротко і будемо підсумовувати потрохи. Бути пильними, але бути пильними не тільки на в себе, як воювати на диванах, а трохи виходити на вулиці. На вулиці якраз зараз Українське об'єднання «Свобода» фактично на передових рубежах і кожен день під Верховною Радою, політична під судами. Реклама нас це... Реклама. За це карають. Так. Ні, це взагалі це не реклама. Реклама. Це мається на увазі, що зараз іде боротьба за українську землю. Так? І ми не можемо тихенько сидіти. А що зараз відбулося сьогодні в Росії? Коротенько. Це чергова повна маніпуляція і узурпація влади Путіним. Він сьогодні єдиній своїй наближеній і довіреній людині. Він його прем'єр-міністра. Розганяє кабінет міністрів, знімає прем'єра. Медведєв, єдина його довірена особа, стає людиною, яка відповідає сьогоднішнього дня, там на днях вони це все узаконять, Ради безпеки Росії, який буде повністю курувати всі силові структури. І далі багато років, як собі мріє цей Путін бути президентом, він ніби бавиться в демократію, показуючи, що тепер буде тільки максимум 2 терміни. Він до 24-го хоче досидіти, і потім по новому законодавству максимум 2 терміни. Тобто він хоче нацарюватися ще дуже багато. Тому нам треба бути пильними в Україні. Пильними бути. І думати, дякую, і працювати, Андрій. І робити якісь час кроки, а не тільки дискутувати. Час в ефірі фактично завершився. В нашій програмі в коментарях, особливо російськомовні дописувачі, дуже часто закидують. Скільки можна говорити про українську мову, скільки можна з нею носити, скільки ви можете носитися зі своїми українськими символами, Бандерою та Шухевичем. Я скажу, що в нашій програмі, у проєкті «Говорить Львів», ми завжди будемо на цьому наголошувати, адже саме тому існує наша держава. Дякуємо вам за увагу і побачимось вже у наступний четвер.